А між тим, в новообраній Слов'янській міській раді тривають негаразди. 26 січня не змогла зібратись постійна комісія з питань комунальної власності та міського господарства. На засідання не прийшли депутати трьох фракцій. Хто саме, дізнаєтесь з наступного сюжету. У Слов'янській міськраді тривають негаразди. 26 січня не відбулося перше засідання постійної депутатської комісії з питань комунальної власності та міського господарства. З семи її членів були присутні лише двоє – голова комісії Володимир Кирик та депутат Андрій Харченко. Ще не з'явилися Башкаєв Володимир Геннадійович, Вишемірська рада Миколаївна, Макагон Юрій Петрович, Олексюк Анатолій Романович та Мирзаханов Ернест Араратович. П'ятеро членів комісії не з'явилися, хоча фахівці кажуть, про дату засідання їх попереджали. І очікувалося, що кворум збереться. За дорученням голови комісії, мною обзвонено членів комісії, погоджена дата та время. З'явка повинна була бути 100%. Серед інших комісія мала розглянути проекти рішень про міський бюджет та програму соціально-економічного розвитку міста на 2021 рік. Зауважимо, що ці питання були виключені з порядку денного минулої сесії за ініціативою депутата Олега Недави, який запропонував попередньо вивчити їх у комісіях та винести на позачергову сесію. На пленарному засіданні другої сесії у п'ятницю були пропозиції депутатів розпочати роботу щодо вирішення питань прийняття бюджету соцеконом негайно, самі короткі сроки. Вже з понеділка депутати виказали бажання працювати. Вже у понеділок була міським головою скликана позачергова сесія на п'ятницю. Це я не можу назвати ніяк по-іншому, як саме саботування роботи комісії взагалі депутатського корпусу. І депутати, які сьогодні не з'явилися на засідання комісії, ігнорують виконання своїх прямих депутатських обов'язків. Я не розумію, на що вони обиралися, з якою метою в депутатський корпус. Повторне засідання планують призначити на цьому ж тижні. Про дату проведення кожному депутату повідомлять персонально. А з метою попередження подібних ситуацій підтвердження про явку планують отримати за допомогою СМС або іншим чином, а не тільки в усній формі.